Мойсей народ свій вів через пустелю. Послав Господь їм воду за труда, а в нас, в яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Вони хоч мали з неба яку манну, таки ж пустеля ширша за степи. Господь їм землю дав обітованну, і море перед ними розступив, а ми, народ, на рані рана, моє чоло побила сивина, куди йти? Земля обітованна, вона ж під нами, наша, ось вона. Ірина Василівна одразу шукає відповідь. Справді, куди нам йти? Наша обітованна земля, вона ж тут, під нами. І вона шукає відповідь і натякає нам. От я вже й міг би вперше в житті, як Марк Аврелій, римський імператор, писати свої думки на самоті, але ж не звичка, все універсали, до шаблі звичне, а до пера. Розумні люди все ж таки писали, а ми не дуже. Нам воно не тра. І перечисляє, що ми вміємо з вами робити. Уміємо добре шаблею махати, червоні ружі сіять біля хати, вмирати вміємо, по степах гасати, але себе не вміємо написати. Не вміємо так сказати о собі, щоб світ здригнувся і на всі віки були приславні наші козаки, як ті Ахіли, як ті Геракли. На це у нас щось розуму забракло. Бо поки ми тут про свободу мимрили, то інші вже свободу здобули. А ми усе співаємо, як ми вимерли, або як нас в неволю продали. І де той гетьман до народу дбалий, щоб розбудив наш умисел спалий і не нікчемним словом, що як нежить, а як народу гідному належить. Ну і не можу не почитати, бо це одна з найболючіших сьогоднішніх хвилин у житті українського народу. Але вдумайтеся, що написала Ліна Василівна у 1986 році. Це треба так бачити наперед. Ось її пророцтво. «Ні, не бабо», так звали козака. «Ні, не бабо, аби лиш не з Москвою. Хай Україну чаша ця мене, вже краще з турком, ляхом чи Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна від крові, смут своїх і свар, готова світ накрити, як спідницею, мотрьоха накриває самовар».